Шелтери Дніпра об'єдналися та облаштували притулок для людей, які тікають від війни з найгарячіших місць України. Місце під шелтер обирали в районі вокзалів. Це аби українці, які долали шлях евакуаційними коридорами, дісталися безпечного місця. Тимчасовий притулок облаштували в офісному приміщенні. Наразі тут планують розмістити зо 300 спальних місць. Як живеться вимушеним гостям у Дніпрі – у наступному сюжеті. Я просто граю, сюди можна не уїжджати. Так відгукується про шелтер 10-річна Карина. Вона разом із мамою та двома сестрами тікала з Луганської області від бомб окупантів. Ми поїхали до бабушки, моєї сестри. Ну, потім ми жили там довгенько. Потім почали опять бомби, стрілялки різні, от ці всі. Було страшно. Потім важка дорога. З-під обстрілів сім'ї вдалося виїхати на безпечну територію. Нині Карина з мамою та сестрами живуть у шелтері і намагаються підтримати інших. Малюють листівки киянам. Я написувала «Слава Україні», героям слава. Написувала їм послання, щоб вони змогли виїхати, підтримки, малювала рисунки. Виїхали тільки зараз, бо тяжко було наважитися. Не хотіла кидати домівку і сім'я Соболєвих. У рідному Краматорську залишилося 6 кішок, але вони під наглядом сусідів. Саме складно було речі зібрати. 3 дні речі збирали, потім сіли в машину, погрузили все і уїхали. Складно рішитися, все бросити. Так, складніше вирішити. Не знаю, повернешся обратно чи ні. Шелтер, де зупинилися родини Соболєвих та Підгайко, облаштували у Дніпрі рієлтори. Так званий транзитний пункт створили за буквально 2 дні. Знайшли комерційне приміщення та перетворили його під притулок. У нас дуже багато біженців, які їдуть. Ми їх спочатку розселяли в центри, але це катастрофічно не вистачає. Ну і у нашого бігбоса родилась така ідея, чому б не взяти приміщення, тому що ми устали клянчити, куди поселити людей. Це безсонні ночі, телефони постійно розриваються. Взяти приміщення, оборудувати його і допомогти максимум нашому державі і нашим людям з дітками, особливо мамочки з дітками, для того, щоб вони знайшли кров. У колишній офіс завезли столи, стільці, холодильники, облаштували невеличку кухню та дитячу ігрову зону. Для тих, у кого маленькі діти, кімната матері та дитини. Волонтери роздобули подушки, матраси та ковдри. Це центр для людей, яким це необхідно. Тобто це місце, це прихисток, де люди можуть побути декілька днів, привести себе до ладу, вирішити, куди вони їдуть, чи залишаються вони наразі тут, і там, можливо, влаштуватися на роботу. Ну, ось, наприклад, хлопці, нас влаштувалися на роботу, кухню демонтують, здається. Тобто у нас такий процес. Всі допомагають, чи можуть. Приймають у центрі цілодобово. Під час зйомки у шелтері мешкали за 20 людей разом з домашніми улюбленцями. Ситуація постійно змінюється, кажуть волонтери. Хтось виїжджає, хтось приїздить. Ми евакуюємо людей, і ситуація в тому, що вони дуже велика кількість приїжджають пізно, і багато хто просто ночує на вокзалі, бо немає куди. Тобто, от сьогодні їм немає куди. Ми їздимо вечорами і забираємо, це погоджено. У нас є своя охорона, тобто, щоб вони не ночували на вокзалі, хоч в якихось людських умовах. Нині у центр щодня привозять свіжу їжу. Її готують ресторани з продуктів волонтерів. Провізією, чаєм, кавою, печивом, солодощами теж забезпечують волонтери. У душ ходять на цокольний поверх. У планах облаштувати ще сотню місць. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».